Миколаївці написали 22-й радіодиктант Національної єдності цього року в укритті. До написання долучилися 15 людей – це миколаївські лікарі, військові, студенти, школярі, бібліотекарі та рятувальники. Організували захід співробітники телеканалу «Суспільне Миколаїв». Вперше сьогодні писав диктант Національної єдності нацгвардієць Дмитро Мартишко. Чому в цьому році вирішив приєднатись до радіодиктанту? Ми зараз воюємо не лише за збереження наших територій, ми воюємо за збереження нашої української ідентичності. Для себе вирішив, це було для мене важливо приєднатися до цього радіодиктанту, тому питань навіть не виникало, все, приїхав, долучився. Серед присутніх лікар-терапевт Олександр Токарєв. Сьогодні писав диктант також вперше. Останній мій диктант був на вступі до медуніверситету. Тому для мене це є великий досвід стосовно диктанту. Чому? Тому що я в котрий раз переконався, що дуже багато чого залежить від самого викладача диктанту. Стосовно якихось прям труднощів, ну, напевно, я не пам'ятаю всі правила української мови, це по-перше, тому помилки вони будуть. По-друге, так як все ж таки в моїй роботі я диктанти не пишу, я пишу там заздалегідь якісь записи в амбулаторних картках, там абзаців зазвичай не робиться, тому і абзаців я спочатку і не робив, але я намагався. Старша стрілкиня Національної гвардії України Крістіна Дідовик пише диктант вдруге, каже, було складно себе опанувати та зорієнтуватися на написанні тексту. Так, були слова, які я вперше чула в своєму житті, але було дуже цікаво. Це класно. Минулому році я вже приймала участь. Ну, було не таке, тому що була така у нас більш компанія військовослужбовців, тому якось ми, як то в школі. А тут вже різні люди, така рік різний, тому ну, було складно. Текст буде оприлюднено 11 листопада. Для перевірки диктанту фахівцями його треба надіслати паперовим листом за адресою місто Київ, вулиця Хрещатик, 26, поштовий індекс 01001 або на електронну адресу Суспільного. Вікторія Андрушків, Юрій Руденко, Євген Мінаков, Суспільне новини, Миколаїв.